Вітаю вас, браття, сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Нехай йому буде єдиному слава. Слово Боже дано нам для того, щоб ми не збивалися з шляху, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, що відбувається навколо нас у світі, і щоб ми мали чітке зрозуміння, що робити завтра, післязавтра, щоб ми не ходили, знаєте, як у темряві. Перед виборами президента, які у нас відбулися нещодавно, моя дружина показала мені ролик, де наш вже обраний зараз президент Володимир Зеленський сказав таку фразу. Він сказав, що якщо Бог не може нам допомогти, то ми маємо це зробити самі. Тому що ми розумні, хороші, і що ми маємо право, заслуговуємо право на краще життя. Ви знаєте, багато чого він казав, багато чого казали про нього, але ця фраза більше всього мене зачепила. І я почав думати, чому саме він таке сказав. І я зрозумів, що він просто не бачить, що Бог робить і як Бог допомагає в житті. Це прикро, що у нас у державі такий президент, який не бачить, що Бог нам допомагає. І тому ми маємо за нього багато молитися, щоб Бог йому показав, що він справді на його стороні. Але дійсність полягає у тому, що багато хто з нас і багато взагалі людей, які і в церкву ходять, не бачать, що Бог діє, і не бачать, що Бог якимось чином впливає на наше життя. І знаєте, сьогодні я хотів поговорити про те, чому так відбувається. Чому ми не бачимо, як діє Бог. Бог же, як ми так думаємо, що він хоче, щоб ми його бачили. Він хоче, щоб ми все розуміли. Він хоче, щоб він нічого від нас не скриває, не ховає. Але часто ми не розуміємо, що відбувається. І мені здається, що сьогоднішній наш уривок, який ми будемо читати з Євангелії від Івана, 2 глава з 12 по 25 вірш, вона показує нам, чому так може відбуватися в нашому житті, що я не бачу Бога і не розумію, що Він робить в моєму житті. Давайте ми перед цим, як будемо читати цей уривок, помолимося, щоб Дух Святий нас вчив. Давайте встанемо. Господь, я дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую Тобі за Євангеліє, дякую Тобі за те, що Ти до нас звертаєшся, і що Ти хочеш, щоб ми мали розуміння Тебе, того, що ти робиш, в нашому житті, в нашій країні, взагалі в цьому світі, і щоб ми, віруючи в це, мали життя вічне. Просимо тебе, щоб ти відкрився нам через Святого Свого Духа. Амінь. Давайте прочитаємо. 2 глава з 12 вірша Євангелія від Івана. Після цього відправився він сам і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму. І там перебував небагато днів. А наближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, що сиділи міняльники. І зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму усіх. Вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність до дому твого з'їдає мене». І обізвалися юдеї і сказали йому: «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити так?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж йому юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його?» А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та й в слово, що сказав був Ісус. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його ім'я, і побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх. І потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Амінь. Кажуть в Писанні: хто має вуха, хай чує, хто має очі, хай бачить.
І так, перше, давайте собі уявимо цю ситуацію. По-перше, коли вона відбулася, інші євангелісти кажуть нам, що це відбулося незадовго до того, як його розп'яли. І я думаю, що в той час Ісус вже набув певної популярності серед народу. Він зробив багато чудес, він багато розповідав, багато хто в нього вірували. І ми знаємо, який прийом йому влаштували в Єрусалимі, коли він на віслючку маленького, на віслюку він заїхав, і коли кричали царю Осанна, Осанна. І ось цей пророк, вчитель, люди, зовсім не всі люди розуміли, хто він такий є, бо він якось так не дуже сильно говорив про це, хто він, цар іудейський чи вчитель. Він щось казав, комусь щось натякав, комусь прямо казав, але в цілому в народі не було. Але всі точно знали, що Ісус Христос може робити неймовірні речі. Він заходить у храм і бачить там жвавий робочий день. Люди на Пасху прийшли, а всі чоловіки на Пасху мусили прийти поклонитися Богу, принести жертву. І люди купували собі якісь тварин для того, щоб принести в жертву, приносили гроші. Постійно був що. Хтось на цьому дуже добре заробляв. Ісус, побачивши це, відчув, я б не сказав, що ярость якусь, чи це, але учні кажуть, що те, що він відчув, нагадувало їм Псалом 68-й. У якому говорилося про людину, яка дивиться навколо себе і бачить, що усі до релігії ставляться якось утилітарно. Тобто використовують їх у своїх справах. Вони роблять так, що релігія їм потрібна лише як частина їх життя, для того, щоб досягати свого успіху. Він дивиться, що люди насправді не вірують. Він дивиться, що насправді люди говорять одне, а чинять інакше. Він бачить, що люди якимось чином Бога зневажають і лише формально вірують. Ну, те саме, що ми часто відчуваємо, коли бачимо, що люди багато, хто йде в церкву, несуть кошики, святять яйця, а після цього кажуть, а хто його знає, Бог є чи нема? І серед такого натовпу з'являється людина, яка каже, я вірую, що Бог є. Я вірую, що він живий. Я вірую, що йому треба служити від усього серця. І от у цієї людини, у Псалмі 68-му, виривається фраза, він каже, ревнощі, ревність по дому Господньому з'їдає мене. Я хочу бути йому вірним. Мене дратує те, що відбувається навколо. Учні описуються таким чином, і здається, що Ісус відчув себе дуже неприємні почуття у храмі, коли він був там. Настільки неприємні, що це зробило з Ісуса, якого ми завжди звикли бачити таким добрим пастирем, який йде, піднімає овечку з ями, залишаючи всіх, несе на собі. Ми бачимо Ісуса, який любить усіх, який так лагідно спілкується з жінками, яких зневажали у старому світі, у ті часи, з дітьми, каже. І тут Ісус перетворюється на дуже рішучу людину, яка бере бича, батога такого, виганяє всіх цих овець і волів, виганяє всіх торговців, мабуть, підвищує голос, я так собі уявляю, як не інакше. Ідіть звідси, виходьте звідси, не робіть дома мого батька торговим центром. Я не хочу, щоб це був торговий центр. Я не хочу, щоб це було метро. Я хочу, щоб це була церква. І ніхто йому не заважає. Він тут приходить, він розвертає гроші, вони розсипаються, хтось щось губить, ці монетки, потім вони там якось збирають, бо це ж срібло, це золото, вони збираються, вони... Що ти робиш взагалі? І ніхто не встане, ну, знає, уявіть собі, що ви це зробили на базарі Троєщини. Як би відреагували на вас торговці? Що б вони зробили? Ну, вбили б вас на місці. Але ніхто цього не робить. Найпростіше пояснення цього – це те, що він все ж таки мав величезний авторитет між людей. І що люди, які за ним
йшли, вони були численні. Це була, був великий натовп, і тому йому за ним стояло багато людей. І ніхто не наважився проти нього, тому що він мав авторитет. І він чинив, як той, хто має авторитет. І, до речі, те, що він чинив, це їм, можливо, не зрозуміло було, але ж ми розуміємо, що він чинив так, тому що він прийшов до дому свого батька. Він про це і сказав, це будинок мого батька, кого? Бога. Я син Божий, я чиню як син Божий. Я маю право вичистити церкву. Я маю право зробити так, щоб у храмі не було торгівлі. Я маю на це право і я маю це робити. Він проявив свій авторитет. Але ж люди, дивлячись на нього, думали, хто він такий? Хто він такий? І ми бачимо те, що підійшли до нього люди і сказали, хто ти такий? Чому ти маєш право таким чином творити? Я б сказав, що головна думка цієї частини Євангелія полягає в тому, що Бог дивний, незрозумілий. Дивний, незрозумілий Бог. Він чинить те, що люди не розуміють. Дуже часто в нашому житті Бог щось робить таке, що ми не розуміємо. Ми дивимося на це і думаємо, який безлад. І мені здається, що президент Зеленський, коли дивиться на Україну, він теж задає себе запитання. Що відбувається? Що тут в світі відбувається? Чому у нас щороку виділяють все більше і більше грошей на дороги, а вони ніяк не будуються? Чому у нас постійно реформують освіту в країні, а в школі ще й досі хабарі дають? Чому учні в нас вчаться 10-10 років, а потім думають, де б його повчитися за кордоном, бо в Україні нема чому навчитися, бо там у вузах будуть давати взятки, і потім треба перевчатися? Чому так відбувається? Він дивиться на це і думає, що відбувається в цій країні? Чому цей безлад? І відповіді у нього немає. І у цих людей немає відповіді. Вони думають, що відбувається в цьому храмі? Що... Ісусе, що ти робиш? Боже, що ти робиш? Поясни нам. І я думаю, що ці поважні люди, юдеї, чому юдеї – це ті, що жили в Єрусалимі, мабуть, ті, що були пов'язані з храмом і знали, як відбувається богослужіння, вони приходять до нього і задають цілком слушне запитання. А навіщо це? А хто ти такий? Хто ти такий? Ну хто ти такий, що ти так маєш чинити? Відповідає він їм чи ні? Вони як відповідають? Кажуть, якщо ти вже такий великий, якщо ти пророк, якщо ти заявив, вони ж розуміли, що він каже, це храм мого батька. Тобто вони розуміли, що це натяк на своє месіянство, на те, що він месія. Якщо ти месія, то покажи нам чудо. І ми тут це зробимо. До речі, він у інших Євангеліях написано, що він там багатьох зціляв. Що багато зцілилося. І далі видно, що багато зціляв. Але їм треба чудо особисто для них. Їм треба довести, що ти маєш авторитет. І він їм відповідає, я дам вам чудо, зруйнуйте храм, і я його за 3 дні поставлю назад. Ну і що вони мали думати? Вони думали те, що думали, храм, який храм? Той храм, у якому ми зараз спілкуємося, той храм, у якому відбувається все. Треба зруйнувати його, і тоді Ісус доведе, що він месія. А якщо він бреше? І храм, ми цей храм будували 46 років, будемо ще 46 років будувати, а де ми гроші на це візьмемо? Тобто вони думають на цьому рівні. Що Ісус їм пояснює? Він пояснює їм, чому він так сказав? Ні. Він ігнорує їх запитання. Він каже, я нічого вам не розкажу. І так, дивний Бог. Бог чинить дивні речі у житті іудеїв. Бог чинить дивні речі зараз, і Бог не відповідає, чому він це робить. І часто ми відчуваємо себе на місці цих іудеїв. Чому в моєму житті безлад? Чому те, що каже Бог, ніяк не відповідає на мої запитання?
чому те, що я роблю, ніяк не в'яжеться з його планом. Це нас, це не дозволяє нам заспокоїтися. Ми втрачаємо свій мир, ми втрачаємо свою впевненість. Ми думаємо, що відбувається, куди йде моє життя, що відбувається? Бог, що ти робиш? Скажи мені! А він мовчить. І ми знаємо, що з інших Євангелів, що коли люди почули, всі юдеї почули те, що сказав їм Ісус, вони змовилися вбити його. Це типова реакція людини, яка не отримала відповіді від Бога. Якщо Бог не пояснює, що відбувається в моєму житті, якщо Бог не дає відповіді на те, чому у нас не побудовані дороги, якщо Бог не дає відповіді на те, що у нас немає медицини, нам не треба такий Бог, ми його позбудемося. І цим ми нічим не відрізняємося від тих юдеїв. Він сказав, нам не треба такий Бог, нам не треба такий Месія. Нам треба Месія, який відповідає, коли ми йому задаємо запитання. І який робить так, щоб нам жилося краще. А той Месія, який робить невідомо що і говорить невідомо що, те, що не стосується наших запитань, він нам не потрібен, ми його позбудемося. І тому, каже президент наш, якщо Бог не може нам допомогти, ми маємо зробити це нашим розумом. Цілком людська відповідь. Цілком відповідає юдеям у храмі. Другий пункт. Бог має прихований план. Як ми це знаємо? А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні згадали, що він говорив це, і ввірили в Писання та й в слово, що сказав був Ісус. То Ісусу було що відповісти. Він не те, щоб, знаєте, я це роблю, а як воно буде, я не знаю. Він знав, що буде. Він знав про те, що його розпнуть. Він знав, що він воскресне на третій день. Він навіть точно сказав, скільки днів. 3 дні. Зруйнуйте храм, через 3 дні я воскресну. Він точно знав. Він у той момент знав. Але учням це стало відомо пізніше, коли вони побачили, що його розп'яли. Тоді якимось чином Бог їм через Святого Духа, чи особисто, чи ще пояснив, що він мав на увазі. І вони згадали. Так часто буває в житті, коли щось відбувається, щось іде не так, ти не розумієш, що є, а потім, через кілька років, а можливо 10-річ, ти дивишся назад і думаєш, а он що він мав на увазі. Це дуже неприємний стан, довіритися Богу і знати, що він в твоєму житті щось робить, і ти колись зрозумієш, що буде в твоєму житті. Це дуже неприємно, це дуже некомфортно. Це дуже некомфортно. Але іншого шляху немає. Це дуже некомфортно. І Бог часто так робить для того, щоб ми поклалися на нього і зрозуміли, що він щось робить правильно. Він хоче, щоб ми розуміли, що він робить все правильно. Я згадую у своєму житті той час, коли я щойно закінчив університет. І перші кілька місяців я був дуже впевнений, бо заробив непогано грошей. Були гроші, було за що жити. А потім гроші закінчилися, і потім не було що робити. І я почав активно шукати роботу, в одне місце пішов, в інше місце пішов. А коли в мене були гроші, я навіть відкидав деякі пропозиції, де працювати. Мені там пропонували на заводі працювати, чи на фабриці, чи працювати. Я кажу, ні, це не для мене, це не мій рівень, я шукаю щось таке класне. А коли гроші закінчилися, то довелося працювати, значить, ремонти квартир робити з інженерною освітою. Працювати на будівництві, десь дачу будували, там якраз був листопад,
А в листопаді якось воно будувати не дуже добре, але ми там доміку жили і будували, і було холодно. І ти почав розуміти, і куди не кінця, ти завжди думав, Боже, що ти робиш? Чому так відбувається, що я не можу знайти ніякої роботи? Який тебе план взагалі? Мені здавалося на той момент, що плану аж ніякого немає. Мені здавалося, що я зробив щось не так, мені зробили, що я можливо, не почав думати, не в тій країні народився, не тому вчився, не те робив, не те, що. І лише через кілька місяців, чи, мабуть, через півроку, мене з'явили, підійшов до мене пастор і каже, я хочу, щоб ти вчився у біблійній школі. І що чесно, мені робити було особливо не так багато чого робити було. Думаю, а чому не вчитися? Добре. Добре, все нормально, буду вчитися, нам стипендію платять. Тим більше, що я в церкві вже працюю, роблю, і це буде дуже добре, і ми будемо робити добру справу. І якось воно так чудово все склалося. Але щойно він це сказав, через тиждень мені дзвонить мій друг і каже, знаєш, ми тут починаємо велику фірму, треба мати представника фінської фірми з інженерною освітою. І ми думаємо, що це може бути ти. І тут воно якось вже не дуже добре складається, бо з одного боку вже робити є що, і треба робити вибір, і це було дуже непросто, і воно було хвилювання. І Бог якимось чином зробив в моєму житті такий тест, що ти обереш. Бо як воно буде після біблійної школи, хто знає, а тут начебто тобі дають гроші, дають посаду, ти можеш розкрутитися, можеш мати багато грошей, але теж невідомо, чи воно полетить, чи ні. Якби воно так однозначно, то можна було просто робити. І ти маєш обирати. Я обрав школу. Після того життя обрало певний напрямок. Я став пастором, після того я ще й працюю. Але про що я хочу сказати? Що Бог, що мені, коли в мене не було роботи, коли я думав, як це жити, як немає грошей, я думаю, що Бог випробував і щось планував. У нього був план, щоб я до чогось прийшов. У той момент мені це не здавалося так. Але коли все зараз, коли вже минуло 20 років після того, я дивлюсь назад і думаю, в Бога був план. Він щось робив в твоєму житті. В той момент, коли він це робив, цей план був неочевидний. І мені потрібно було покладатися на те, що Бог кудись мене веде. І що я кажу сьогодні собі, через 20 років досвіду, я кажу, у Бога є план і зараз. І він кудись веде. І колись я зрозумію, чому він веде саме так. І цей уривок, він показує, що Бог знає, куди він тебе веде, і ти покладайся на нього. А потім зрозумієш. Ще дуже важлива річ полягає у тому, що коли вони зрозуміли, що у нього є план, коли вони побачили Ісуса на хресті. Ви знаєте, якби його не розп'яли, якби він не висів на хресті і не заплатив за наші гріхи, якби кров його не омила наші гріхи, можливо, те, що він робив у храмі, взагалі не мало б ніякого сенсу. Його слова б не мали ніякого сенсу. Тільки коли вони побачили, що Ісус Христос вмер за їх гріхи, вони зрозуміли, це він тоді робив, щоб вмерти за нас. І це головна, мабуть, думка у тому, що в Бога є прихований план. У Бога такий план, який підводить нас до того, що він вмер за наші гріхи. Усе в світі має зовсім інший сенс, коли ми розуміємо, що Бог вмер за наші гріхи. Коли я зрозумів, що Бог вмер за мої гріхи, я зрозумів, що вивчати Слово Боже так само добре і так само добре для Його плану, як і заробляти багато грошей. Коли я розумію, що Він вмер за мене, то я розумію, що і страждання в моєму житті мають сенс. Тому що через ці страждання я розумію, хто такий Бог, який Він є. Я до Нього ближче приходжу, я молюся до Нього. Коли ми розуміємо, що зробив Ісус на хресті, ми починаємо розуміти життя інакше. І якби наш президент розумів, що Ісус Христос вмер за нього на хресті, то, мабуть, він зрозумів, що те, що відбувається у нас, це через гріхи народу.
Через те, що люди люблять красти, через те, що в нас зруйновані серця, що в нас зруйнована мораль, через те, що ми не любимо один одного, не любимо ближнього. І що проблема ця полягає не лише у тому, що нам потрібен правильний суд і правильні речі, а проблема полягає у тому, що нам потрібна зміна серця, зміна життя. Я не знаю, як ви можете це зрозуміти. Я не знаю, що він може зробити, але я точно знаю, що у нас доріг немає через те, що люди крадуть, а це через те, що вони грішники. І якби більше людей в країні вірували в Ісуса Христа, можливо, менше людей крали. Хрест і жертва Ісуса Христа проливає світло на те, що Бог робить в нашому житті. Цікаво, що зрозуміли не всі. Тут написано, що учні його згадали. Навіть після смерті Ісуса Христа згадали і ці слова, і зрозуміли ці слова, які приводить апостол Іоанн. Не всі, а лише ті, хто прийняли Ісуса Христа. Так воно відбувається і в нашому житті. Коли ти приймаєш Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ти починаєш дивитися на світ інакше. Він починає для тебе мати інший сенс. Ти розумієш, що відбувається. Поки ти цього не зробив, ти ходиш наче в темряві, не розумієш, куди Бог веде цей світ. Я наведу... Тобто, навіть після смерті Ісуса Христа, Бог не усім розповідає про те, що Він робить. Ми знаємо, що апостол Іван, коли писав це Євангеліє, він писав до церкви, в якій дуже було популярне таємне знання. Були люди, які казали, що ми знаємо якісь секретні дані про Бога, і якщо ви до нас приєднаєтеся, то тоді ви станете краще розуміти Бога. Їх назвали гностиками. А Іван каже практично те ж саме. Він каже, ви знаєте, є речі, які розуміє тільки певна група людей. Це є речі, які розуміють, куди рухається світ, і що відбувається. І ці люди називаються християнами або учнями Ісуса Христа. Коли ти приймаєш Ісуса Христа, ти починаєш розуміти світ інакше. Ти починаєш дивитися на нього інакше. І все інше має зовсім інше серце. І від тебе залежить, хочеш ти мати повне розуміння того, що відбувається в світі, чи ти хочеш просто жити своїм шляхом і повністю будувати, і розуміти, догадуватися, що там відбувається. Ну і останні вірші, 23, 24, 25 вірш, вони теж цікаві. І вони теж пов'язані з тим, про що ми сьогодні говоримо. А як в Єрусалим, Ісус Христос, коли прийшов на Пасху, Він не тільки зробив таку річ у храмі, що вигнав усіх торгівців, Він ще й бачив багато людей і зціляв їх. І багато людей, коли їх зціляли, вони були дуже задоволені. Ну, уявіть собі, коли Бог відповідав вам, ви від хвороби виліковувалися. І коли це відбувається, ти думаєш, слава Богу, оце Бог сильний, оце Бог класний. І ці люди теж казали. І вони приходили до Ісуса, Ісус, молодець, класно, ми за тобою підемо, все добре. Але тут є зовсім, знаєте, дивне слово в 24-му вірші. Але Ісус їм не звірявся або не довіряв. Уявіть собі Ісуса, який підходить до сліпого, робить так, щоб людина бачила. Ця людина стрибає від радощів, приходить до Ісуса, а Ісус каже, пака, я тобі не довіряю. Я тобі не довіряю. Що ви думали, якби? Ця людина, мабуть, готова була обнімати його, віддати йому все, що в нього є. Навіть коли Бог щось робить в нашому житті, ми готові йому віддати все, ми готові для нього служити. А Ісус дивиться і каже, я тобі не довіряю. Це дивний якийсь Бог. Дивний Бог, він не довіряє цим людям.
Він їх підозрює. А чому? А тут написано чому. Бо знав усіх. Бо знав, що через буквально кілька днів вони його розпнуть. Що вони будуть кричати: розпни, розпни. Що ті, кого він зціляв, нічого не скажуть. Що вони не виступлять за нього. Вони просто будуть боятися, шукати, ховатися. Він добре знає людину. Що людині, якщо Бог відповідає на якусь молитву, чи робить щось його в житті, їй здається цій людині, що вона любить Бога. Що вона за Богом піде будь-куди. Але у той самий час Ісус їй цій людині не довіряє, бо він знає, що ця людина слабка, що вона боїться. І що коли натовп почне кричати: «Ісуса, розпни!» або, як зараз почне кричати: «О, ці релігійні фанатики, вони вірять в Ісуса, вони не підходять для нашого суспільства». Якщо натовп почне кричати, що не брати на роботу християн, то багато хто скаже: «Ну, я розумію, що Бог мене зцілив, я розумію, що Бог мені зробив чудо якесь, але робота, я помовчу, я не скажу нічого, я буду як всі, я не буду героєм». Ісус дуже добре розумів, що у людей таке відбувається. І тому Він не розповідав їм, що Він саме не довіряв їм. Він не розказував їм про свою смерть, Він не розповідав, для чого Він це все робить, Він не розказував їм про свої плани. Ісус дуже вибірково ставиться до того, кому розказати свої плани, а кому ні. Пригадаємо, що в Євангеліях написано, що Він вчив усіх притчами, щоб усі не розуміли, а потім учням наодинці розповідав, що ці притчі значать. Я собі уявляю толпи народу, які приходять і слухають чудові притчі, яких нічого не розуміють. Вони красиві, вони правильно побудовані, вони інтригують. У кожного є своя інтерпретація. Люди мовлять: «А ти слухав, там Ісус розповів там про 4 види ґрунту, на які сіятель викинув зерно?» Чув. «А що це значить?» «Ну я думаю оце». «Ні, я думаю це інакше». І вони між собою там щось говорили. Це Ісус щось розповідає, у кожного була своя інтерпретація, люди щось говорили, але жоден з них не розумів, що насправді мав Ісус Христос. Або Ісус прийшов і сказав, що царство Боже схоже на закваску, як жінка робить для хліба. Трошки поклала, а потім все тіло вквасилось. Що він має на увазі? Що він має на увазі? Що, про що він взагалі говорить? Або Ісус прийшов і сказав: «Зруйнуйте цей храм, і на третій день я його поставлю знову». Ну що він мав на увазі? А він не довіряє людям і не розповідає про те, що є. Чому? Тому що знає, що люди йому не вірні, що Бога вони не люблять, що з ним вони не йдуть. І лише коли він зробив свою справу на хресті, і коли він воскрес, і коли люди повірили в те, що він робив, і прийняли його як Месію, як свого Господа, не лише як цілителя, не лише як того, хто вирішує проблеми, Він почав їм розповідати, що буде далі. Він послав їм Духа Святого, який нагадує і пояснює їм, що Він насправді говорив. Люди, які читають зараз Євангеліє, і вони вірують в Ісуса Христа, мають Святого Духа, і вони читають Євангеліє, воно стає їм зрозумілим. Я дуже часто зустрічав людей, які читають Євангеліє, і кажуть: «Я нічого не розумію, про що це? Це якийсь набор слов». Ні, там є якісь історії. Ні, вони дійсно можуть історію зрозуміти, вони можуть зрозуміти якісь притчі. Але як воно стосується мене і чому це я маю зараз читати, вони не розуміють. Чому? Тому що не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Оці люди, яких Він зцілив, вони готові були прийняти Його як свого цілителя. Люди, багато хто, натовпи цілі бувають, приходять на якісь релігійні конференції, де всім обіцяють про те, що там буде зцілення, вирішення фінансових проблем, звільнення від проклять і все решта. Вони приходять і дійсно, можливо, і отримують від Бога те, що вони хотіли. Але вони не отримують знання від Бога. Вони не отримують розуміння Його плану. Вони не розуміють, хто такий Бог. Тому що вони приходять до Бога лише як до зцілителя, до фінансиста, який вирішує фінансові проблеми. До того, хто просто допомагає їм жити. Бог для них просто, знаєте, яка паличка-виручалочка. Але таким людям Бог не відкриває своїх планів.
Він відкриває тим, хто вирішує прийняти як його як свого Господа, як того, хто спас їх, як того, хто має право керувати їх життям. Такі люди отримують від Бога все розуміння. Можливо, не зразу. Можливо, з часом. Для цього треба віра. Які ж можна зробити з цього висновки? По-перше, Бог у цьому світі робить дивні речі, які на перший погляд не мають ніякого сенсу. Знаєте, можливо, хтось зараз скаже, що от я хочу навести приклад, можливо, комусь він не сподобається, тому що я людину, яку я буду приводити, вона не дуже багатьом не подобається. Вибачте, що я просто його використовую, не знайшов кращого прикладу. Є такий журналіст Володимир Поздня. Ті, хто з нас старші, мабуть, пам'ятають, що це він зробив перші телемости між Америкою і СССР. І зараз він в Росії, журналіст, якого дуже любить російська влада, але між тим він якось умудряється казати якісь розумні речі, і його часто цікаво послухати. Так от він всі свої програми закінчує таким запитанням. От він когось бере інтерв'ю, а потім питає, якби ви стояли перед Богом, що б ви його запитали? І всі люди різне, що б ви йому сказали? І всі люди різні штуки кажуть. А потім хтось запитав його, Володимире, а якщо б вас запитали, що б ви сказали Богу? І він сказав таку фразу. Я б запитав його, як тобі не соромно? Для віруючої людини це шок, а для атеїста – ні. А він питає, а чого ви таке Бога запитали? А він каже, ну як тобі не соромно? У світі цунамі, гинуть діти, дорослі, гинуть люди, а ти нічого не робиш. Землетруси, а ти нічого не робиш. Епідемії. Країнами керують негодяї, а ти нічого не робиш. Ну як тобі не соромно? Це просто показує, що людина, і він каже, я атеїст, тому я можу таке запитувати. А чому саме він запитує таке, і чому йому вважається, що Богу повинно бути соромно? Тому що він не прийняв Ісуса Христа, і він не розуміє, що цей світ живе за планом Бога, і що цей світ не закінчиться з тим, коли він помирає. Якби він розумів, що зробив Ісус Христос, і прийняв його як свого Господа, то в нього б не було такого запитання. І так, коли ти не знаєш Бога і не прийняв його в своє серце як Спасителя, у тебе виникають зовсім дурні запитання, бо тобі здається, що навколо є багато дивних речей. Другий висновок. Бог робить хороші речі, але люди не усвідомлюють навіщо, часто. Бог може відповісти на молитву навіть невіруючій людині. Бог може допомогти людям, які навіть Бога зневажають. Але люди не розуміють, люди думають, що це робиться, тому що вони такі хороші. Чи просто, що Бог такий хороший, що усім добре робить. Він же Боженька добрий, він же може всім все зробити. Він же не хоче, щоб я страждав. Це неправильний висновок. Бог часто робить такі речі для того, щоб донести до них більш глибоку істину про Ісуса Христа і хрест. Третій висновок. Дії Бога стають зрозумілими для тих, хто є учнями Ісуса Христа. Якщо ти насправді хочеш зрозуміти, що робить Бог у цьому світі, у твоїй країні, у твоєму житті, є перевірений спосіб, який нам, як засвідчують учні Христа і Євангелія від Іоанна, перевірений спосіб полягає у тому, що коли ти приймаєш жертву Ісуса Христа на хресті за тебе, за те, що Він вмер за твої гріхи, ти раптом починаєш розуміти, який сенс були всі твої страждання, куди ти робив, твої невдачі і твої перемоги. Для чого це все було? Бо Бог хоче, щоб ти мав вічне життя. Ну, а решта людей, які сьогодні вирішують, що Христос мені не потрібен. Мені не потрібен такий Бог, який нічого не пояснює. Мені не потрібен такий Бог, який не вирішить всіх моїх проблем. Друзі, я не хочу вас сильно критикувати, хоча, мабуть, Христос би критикував. Але ви залишаєтеся у темряві.
У вас буде своя інтерпретація того, що ви робите. У вас буде своя інтерпретація того, що відбувається. Коли ви будете обирати дружину, ви будете обирати дружину чи чоловіка, ви будете обирати ту людину, яка вам просто здається кращою, яка більш привабливою, красивою. Ви не будете думати, що вам потрібна дружина чи чоловік, які б допомогли вам виконувати Божий план. І коли прийде час, ви думаєте, навіщо я живу з цією людиною, вона вже більш не приваблива. Бо навіщо я живу з цією людиною, вона вже мені не подобається. Сьогодні, якщо ви не приймаєте Ісуса Христа, ви можете обирати кар'єру, яка вам здаватиметься найкращою. Але з часом прийде щось, і ви зрозумієте, навіщо я її взагалі обрав. Я закликаю вас сьогодні прийняти Ісуса Христа як Спасителя. Не просто як того чудотворця, який робить якісь хороші речі в твоєму житті, а як Спасителя, як Господа. І повністю довіритися Йому, довірити все своєму житті. Покластися на Нього. І тоді з часом ви зрозумієте, що Він вас проводить лише по хорошій дорозі. І все, що відбувається в вашому житті, відбувається правильно, відбувається добре. А зрештою у вас буде вічне життя. Ви знаєте, багато людей сперечаються над тим, навіщо взагалі апостол Іван написав усі ці дивні речі. Кому вони потрібні? Він сам пояснює це у своєму Євангелії, на самому кінці своєї Євангелія, у 20 главі, у 31 вірші. Він каже, це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи, життя мали в ім'я Його. Тобто Іван написав це з одною дуже важливою думкою. Він каже, я хочу вам розповісти про те, як чинив Ісус Христос. Про те, що Він робить у цьому житті. Для того, щоб ви це зрозуміли, повірили, що Він Син Божий, тобто Бог, який керує всім життям. А далі написано віруючи, тобто продовжуючи вірувати в Нього, тримаючись до Нього до самого кінця. Не відкидаючи його, постійно звіряючи з ним свої кроки, дійшли до вічного життя. Апостол Іван вважав, що це дуже, дуже важливо. Я думаю, що ми теж мусимо вважати, що це дуже важливо. Давайте ми помолимося. Отець Небесний, я дякую тобі за Ісуса Христа, за те, що Він вмер на хресті за мене, і за всіх моїх братів і сестер. Дякую тобі, Боже, за те, що ти завдяки цьому послав в наше життя Духа Святого, який пояснює нам, що відбувається у світі. Ми покладаємося на тебе і просимо тебе, щоб ти благословив нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.